Мій виступ буде трошки коротший, ніж всі інші, і по програмі це 20-30 хвилин, тому я буду так спринтово розказувати і не буду якось затягувати ці всі речі. Отже, сьогодні я би хотів поговорити про Sunshine. Sunshine – це невеличка бібліотечка, яка ідея якої виникла в нас. Поки ми думали про те, як зробити open source. І фактично в QMO ми займаємося всякими різними прикольними речами, але ідея в тому, що ми не належимо до якогось конкретного проєкту, де відбувається автоматизація і є якісь проєктні речі. І воно так ніби ми знаємо, які у нас таски завтра, ми знали, які ми таски зробили. І воно так якось потрохи по плану рухається. Ми фактично займаємося допомогою. Це одною з наших активностей, допомога проектам, в яких є проблеми з автоматизацією, або вони не можуть стартанути автоматизацію, або вони стартанули автоматизацію, в них не пішло, або клієнти хочуть автоматизацію на якихось космічних кораблях, які невідомо, як до них підійти. І тому, власне, ми так то тут, то там, там чимось помогли, тут чимось помогли. І фактично виходить так, що назбирується якийсь код, який ми зробили і яким ми, власне, пишаємось. І частина цього коду належить до проекту, тобто ми його відриваємо від себе, віддаємо проекту, кажемо, добре, тепер цей код належить клієнту. Най користуються, розвивають, добре. Але є такі невеличкі шматочки коду і заготовки фреймворків, які робилися фактично під себе. І не хотілося б їх просто так от викидати чи відкладати в дальній ящик. І опять-таки, розвиваючи цю думку, прийшла ідея зробити open source. В зв'язку з тим, що все одно частина цих бібліотек позиціонувалась як власність SoftServe і продавалась клієнтам як SoftServe-івське ноу-хау, спочатку ідея open source була трошки більш вузька, ніж загальна. Тобто open source планувався бути зробленим всередині компанії. Тобто будь-хто зможе скачати собі, поредагувати і залити свої оновлення в будь-яку бібліотеку, яка йому сподобається, будь-яку заготовку фреймворка, щось там підфіксити, або просто скачати собі, перевикористати в себе, почати з ним автоматизацію. І всім буде добре. Але на словах і на ідеї це виглядало дуже, дуже прикольно, дуже кльово, і всі загорілися, я загорівся цим. Але на ділі... Ця штука клікає, взагалі. На ділі вийшло не так просто. Чому вийшло не так просто? Коли я прийшов до адмінів і сказав, хлопці, в мене є така дуже світла ідея. Я тут хочу зробити один сервер, який буде містити код, і дати всім доступ до нього, щоб всі могли на нього щось писати і щось скачувати. І було б непогано, якби ви дали ще якісь прив'язку до LDAP-у, так, щоб будь-який Windows-користувач міг зі своїм логіном і паролем, аби не створювати щось нове, туди залогінитись, адміни і інфосеки сказали, чекай секундочку, подожди, якась ця ідея нам не дуже подобається, давай ми уточнимо у того, а потім спитаємо в того директора, а потім... І воно так потрохи-потрохи, потім пригало з одної голови в іншу голову, поки не дійшло до, власне, адмінів, які сиділи і думали, які нам ввести інновації. Вони додумували до того, що фактично, а давайте зробимо той самий TFS, який буде по тій самій схемі працювати. Тобто буде version control система, туди будь-хто з компанії зможе щось заливати. Будь-хто цей залитий код зможе звідти собі склонувати на машину,
якось поедітати, використати його, і якщо є якісь оновлення, опять залити назад. Фактично, в кооперації з адміністрацією ми таки добились того, що піднявся TFS, який став доступний всім, якому навіть, крім того, що був Git, як система контролю версій, так і була якась мінімальна віки, можна було менеджити тікети, і можна було настроїти якийсь робочий процес. Це сталося фактично після, як пройшов рік від того дня світлої і прикольної ідеї open source. Ну, опять-таки, я знов дуже зрадів, залив сразу всі ті бібліотеки, які я збирався туди залити, написав анонсмент на всіх, і нічого не сталося. Як був код фактично написаний, так він там і лежить, так і остання дата апдейту — це якісь коміти, де хтось з QMO офісу там щось фіксив. От. Фактично вийшло так, що ця штука не спрацювала. Не знаю, можливо, через позиціонування, можливо, через те, що у всіх зайняті проекти і взагалі. Але ця ідея відклалася ще на декотрий час. Доки, ну, і я фактично поставив на ній хрест в плані того, що, напевно, на жаль, не взлітить, піду займуся чимось іншим. Доки не знайшовся такий Дмитро Сердюк, наш співробітник, інженер з автоматизації на SoftServe, який прийшов в QMO з такою фактично самою ідеєю. В мене є проекти, і в мене є заготовки бібліотек, які би я хотів шарити, і хотів би фактично, аби люди їх перевикористовували, і мені не хочеться постійно ходити і всім розказувати, що це таке, як воно працює, переписувати з нуля для нового клієнта і всяке таке. Фактично, ідея та сама, але в нього було трошки інше бачення цієї штуки, і він хотів це зробити відкритим і фактично не для компанії тільки, а відкритим повністю, як нормальний open source. Відповідно, всі ті бібліотеки, які були в нас до того, і які позиціонувалися як інтелектуальна власність компанії, не могли туди перейти. І фактично ми сіли з ним думати, що би можна було, з чого можна було би почати. І репортінг, бібліотека для репортів вже гарна є. Той самий Allure, який стандарт де-факто. Тест-раннер є. Майже багато бібліотек є. Зокрема, такі прикольні, як Тарас розповідав на минулій доповіді. І фактично ми придумали щось таке, про що я хотів вам сьогодні розказати. Воно називається Sunshine. Добре. Почалася ця ідея з того, як взагалі запускаються тести автоматизовані. Допустимо, опять-таки, стек стандартний, Java, веб-автоматизація, як хто запускає тест. Добре, через CI. Ще якось? Та зелена стрілиця в ODFці теж рахується. А якою командою ви запускаєте через консоль? Ну, Java. Ну, Gradle Build теж рахується. Але зазвичай, ну, це Maven Clean Test. Фактично, з цією командою все отлично. І але є декотрі, ну, якщо це машина розробника або автоматизатора, і розробнику або адмін, або сам розробник зробив всі настройки, все поставив, то на його машині це все чудесно працює. Якщо сказати комусь з тестувальників або, не дай Боже, менеджменту, що мої тести отак запускаються,
менеджер прийде до тебе і скаже: чувак, я ввів цю команду, в мене нічого не взлетіло. І ну, пояснювати йому, що треба зробити, або воно взлетіло, тут виходить якось трошки довго. Фактично, аби воно взлетіло, по-перше, треба мати на машині Java. Тут капітан очевидність, її треба мати, якщо ти збираєшся використовувати язик програмування Java. Потім треба мати, власне, Maven. Maven треба встановити, Maven треба наконфігурити, прописати в пасах. Потім треба мати систему контролю версій, звідки взяти, власне, цей код. Ну, опять-таки, тут Git написаний, це може бути будь-яка інша система контролю версій, якою ви користуєтесь. І, опять-таки, щоб воно запрацювало, треба якийсь нетворк. Треба нетворк, по-перше, для того, аби це все поставити і скачати. Скачати і поставити. По-друге, коли запуститься Maven, він полізе дивитись dependency. І скачувати їх всіх. І Git полізе скачувати source code. Тому, ну, поставивши і настроївши на машині, на якій це все має запускатись, ці всі штуки, фактично проблеми, де воно може піти не так, не закінчується. І, опять-таки, Maven спочатку зробить клінап, потім полізе оновлювати dependencies через мережу в Maven репозиторі. Потім Maven спробує скомпілювати код, який є, і аж тоді почне запускати тести. Відповідно, якщо закритий нетворк, або адміни якісь дуже секюрні, або це якась віддалена віртуалка, в якої невідомо який вообще інтерфейс, то dependency можуть не закачатись, закачатись якось неправильно і на цьому етапі впасти. Компайл. Я відкрив код, я поєдітав тест, тепер воно в мене не компілюється, тільки що компілювалось, що случилось. І аж тоді тільки починають бігти тести. Відповідно, ідея була запускати тести от таким чином. Тобто, фактично, всі кроки, які були потрібні до цього, вже не потрібні, крім встановлення Java. Тобто, ми встановлюємо Java, ми даємо людині, яка хоче запустити тести, або хоче попробувати запустити тести, джарку, кажемо їй, що отака є команда, або скручуємо батнічок. Вона його запускає і бачить фактично, як біжать тести, що вони роблять, і якось долучається до автоматизації, чи що. Тобто все це фактично трохи спрощує задачу автоматизатора, який пробує допомогти комусь. І спрощує розуміння тої людини, яка отримує цю допомогу. Що ж фактично робить Sunshine? Sunshine — це обгортка над G-Unit і TestNG, яка дозволяє це все пакувати в джарку і запускати з джарки. Відповідно, вона підтримує G-Unit і TestNG. Вона підтримує також кастомні тест-раннери. Тобто, якщо щось є таке, що ви використовуєте замість G-Unit і TestNG, то перестаньте. Але якщо ні, ви можете написати кастомний тест-раннер. І також ви можете фактично поедітити ті, які вже є, і підтюнути їх під себе. В джарці можна напакувати скільки хочеш тестів. І є функціонал, який дозволяє вибрати тільки ті тести, які ви хочете заранити, не закопуючись в саму джарку і не виколупуючи з неї якісь частини, чи міняючи в ній щось. Тобто можна просто за регексом вказати, які класи
запускати як тести, які не запускати. І також вбудований супорт для лісенерів, для того, аби дозволити репортинг, який можна потім використати і зібрати дані з тестран. Добре питання до демо. Зараз покажу. Не було перестало, не перестало. Добре. Не знаю, наскільки добре тут видно, але фактично в мене є проект, який звичайний Maven проект. В нього є відповідно POM, в нього є файли ліцензії, readme, kitignore, всяке таке різне. В нього є сорси, в яких фактично лежать тести. Як завжди, тести, елементи сторінок, сторінки і всякі додаткові штуки. Аби використати Sunshine, фактично ми діти. Sunshine є в Maven репозиторії, тому його можна просто додати як dependency і використати в своєму проєкті. Для цього ми дописуємо dependency. Отаке. Ми фактично збираємося зробити джарку, тому ми описуємо, який маніфест має бути покладений в сам джар файл. І для цього використовується в Maven compiler плагін, в якому вказується клас з мейн-методом, який буде виконаний, коли запуститься джарка. Фактично, Sunshine дозволяє, має вже два готових класи для цього, які можна перевикористати, які будуть працювати з вашими тестами. Тут фактично він трошки підтюнений. Додавши в свій POM-файл цю dependency і настроївши маніфест, як він має бути, ми можемо після цього виконати команду maven package і воно, по суті, збере всі dependencies, запакує в джарку, підпише це все і покладе в папочку target. Колись. Мені фені такі голови. Скільки ж тести будуть пихти? Ура, добігло. Бачимо, що в нашому проєкті з'явилася папочка Target, в ній лежить дві джарки. Нас цікавить джарка з депенденціями. Тепер перейшовши... ми можемо в це запустити. Як і було написано, це запускається за командою java jar. Запускаємо jar with dependencies. Бачимо паттерн, по якому фактично шукаються тести. І бачимо, що щось починає запускатись.
Я сумніваюся, що на цьому Wi-Fi воно встигне загрузити сторінку. Нормально, але будемо надіятись. Я встигла. Там щось робить. Так, добре. Три тести пробігло, два впало, і на цьому спасибо. Як ми бачимо, фактично ми запустили джарку і не компілили, не збирали dependency, не ставили, не конфігурили Maven і нічого такого з бубном не робили. Що ж ми фактично отримали? Крім джарки, ще одна важлива деталь. Для того, аби все це запрацювало, треба запустити драйвер, до якого воно буде коннектитись. Це деталь, яка була опущена. І фактично тести пробігли, де ми тепер можемо подивитись якийсь репортинг чи результати. Фактично в папочці була створена папочка Allure Results, яка знайома тим, хто користується Allure. І виконавши команду Allure Generate, ми згенеруємо репорт, який покаже, чого ці два тести, блін, впали. Так, Allure запакований, Allure описаний фактично в POM-файлі. І він є як dependency в джарці, він впакований сюди, і фактично тут є. Добре, маємо папочку Allure Report, відкриваємо. Відкриваємо. І маємо репорт. Опять-таки, наразі це фактично найбільший ефорт, який був зроблений в розрізі ідеї опенсорсу, яка фактично має місце на GitHub і доступна всім, не тільки компанії SoftServe. І там є і інші проекти, зокрема скеляти фреймворків для Java, для Python. Туди можна, в принципі, залити якийсь свій проект або створити новий і попробувати щось розробляти і якось поучаствувати в опенсорсі. Відповідно, URL досить простий. TeaTools – це назва організації, Sunshine – це назва бібліотеки. І на цій сторінці можна також знайти README з описом того, що це є, як це працює, як його наконфігурити, як використати в своєму проєкті. Також там є посилання на проекти прикладів, як на Maven, так і на Gradle. І також є посилання на проект, який був тільки що мною запущений і на якому робилося демо. That's it. Дякую.